П'ятниця, 14 вересня. Миколаївський роздрам. Камерна сцена. «Позвольте мне решать по-королевски». Вечір пам'яті відомої миколаївської артистки Алли Квасенко. Початок о 18 годині. 15-16 вересня збираємося у похід вихідного дня Миколаївською областю від Олександрівського кар'єра до Баласного озера по берегу Південного Бугу. Там на вас чекає неймовірно красивий і нерозкручений трек. Маршрут пролягає маловідомими, але дуже мальовничими місцями. Розраховуйте провести два неспішних дні на лоні природи. Субота, 15 вересня, 8-й причал скорочує відстані. Фестиваль автомобілів і красивих людей – показ авто. У програмі дня – презентації, вітрильні перегони, велика дитяча зона, фудкорт та інше. Все це протягом дня з 9:30 до 23:00 години на набережній 8-й причал. 15 вересня. Як відвідати Вірменію, не виїжджаючи з міста, знають організатори акції «Ковток Вірменії». Усе, що потрібно для цього – прийти у суботу о 16-й годині до Каштанового скверу. На вас чекають дружня компанія, національні танці та пісні, а також різноманітні смаколики. У Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна працює виставка оригінальних графічних творів Тараса Шевченка під назвою «Тарас Шевченко. Душа українського народу». Вперше у Миколаєві представлені графічні твори з колекції Національного музею Тараса Шевченка. Репрезентовано 29 графічних творів. У неділю, 16 вересня, завітайте до Лютеранської церкви на концерт фортепіанної музики. Для вас гратиме Євген Левкулич. Столичний гість є активним учасником різних творчих заходів, а також неодноразово брав участь у міжнародних конкурсах. Для концерту підготував твори Бетховена, Шопена, Рахманінова, Борткевича. Початок о 14:00. Помічаєте за собою схильність відкладати усе важливе на потім? Ви прокрастинатор! 16 вересня о 16:00 на понтоні на вас вже чекають із друзями та смаколиками. Організатори запросили відомих спікерів із різних сфер, які допоможуть розібратися у цьому стані та поділяться своїм досвідом.